Планета кіно. Це щось. Дітям на пляж не можна? Що, але? Це неправда! Ну все, годі, годі! Ми одне одного не кинемо. Ніщо не розлучить нас. Нам довго ще? Ти казав 5 хвилин. Взагалі-то вже минуло більше. Час трошечки скинути оберти. Ого, уяви, я знайшла це місце в інтернеті. Схоже, що не тільки ти. Вау, цікаво, чи є це? Це з готелю! Все таке і ржаве! Що там таке? Знайшли в піску речі з готелю. Сховали ще ні, я йду шукати! Що з нею таке, мамо? Я не знаю. Що з нею сталося? Її тіло розклалось. Скільки часу на це йде? 7 років. Але вона щойно померла. Заждіть, а де ж діти? Трент! Зара! Ідіть сюди! Ей, ви не бачили моїх дітей? Мамо! Я тут! Мамо! Тату, чого ти так на мене дивишся? Що з нами відбувається? Моїй доці лише 6 років. Мамо! Що б не відбувалося, це відбувається швидко. У тебе зморшки. І з цим пляжем щось не так. Що за чорт? Мамо! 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 Мені страшно! Треба забиратися звідси. Люди там не притомніють. Якщо добереться до вершини, то може і вдасться. Чого зупинилась? Чого зупинилась? Кара, отямся, не спати! Вони мають знати, що тут коїться. Я не знаю! Ти брешеш! Глянь! Що це таке? Послання. Біжи! Ми одне одного не кинемо. Ніщо не розлучить нас. Ми частина чогось більшого. О, ні. Ми тут не просто так.